Як правильно переходити дорогу, поводитися з незнайомцями та почуватися в безпеці на вулиці? Про це говорили патрульні Дніпра із дітлахами поблизу одного з будинків на проспекті Слобожанському. Такі зустрічі за програмою «Безпечний двір» і проходять у місті вже третій рік поспіль. Аби зацікавити, азам безпеки юних дніпрян навчали в інтерактивному форматі. Побувала на незвичайному уроці і наша Вікторія Вахрушина. На велосипедах повинні бути якісь ліхтарі? Так. Да. А якого кольору і де вони повинні бути? Оранжевий или жовтий? Можна? Помаранчевий може бути, а ще? Спереді повинні бути білий, ззаді красний. І на колесах повинні бути оранжеві. Молодець. За два десятки дітлахів зібрались у дворі будинку на зустріч з патрулями. Говорили про роботу поліцейських, вчили правила безпечної поведінки на вулиці і грали. З цікавістю слухав гостей і 9-річний Вадим. Хлопчик каже, йому сподобалася зустріч, а головне, він тепер знає, як поводитися з незнайомцями. То, що просто я зайнят і... У мене нету часу, треба відходити від незнайомих людей, ти ж їх не знаєш. Закарбував у пам'яті юний дніпрянин і основні правила дорожнього руху. Переходити треба на зелений світ, на красному ми стоїмо, на жовтому ми внимательно. Ми дивимося від лева направо, і навіть коли нету машин і зелений, треба все одно дивитися. Разом з дітьми слухали правоохоронців і їхні батьки. Говорять, радіють з того, що діти дізналися багато корисної інформації. Сьогодні це на часі. Я як дорослий, мабуть, не одразу зрозуміла, тому що якщо до мене підходить посторонній і спрашує, де ближайша остановка общественного транспорту, що його з ним не стоїть заводити розмову. Як дорослий, я, звісно, йому відповідаю і пойду собі далі. А дитину, дійсно, це може бути початок ситуації, яка в дальнейшем може розвитися і привести до якоїсь опасної ситуації. Да? Тобто, я вважаю, що це важливий момент. Ідею таких зустрічей з дітьми підказав випадок. На патрулюванні до поліціянтів підійшла малеча і почала задавати питання на різні теми. Відтоді вже третій рік поспіль, кажуть у патрульній поліції. На літніх канікулах спілкуються у дворах Дніпра з юними містянами. Протягом цього літа близько 20 зустрічей дворових ми вже провели. Також абсолютно аналогічні зустрічі ми проводимо на пляжних територіях, там, де ми говоримо про безпеку на воді, і у паркових та скверових територіях, там, де, знову ж таки, є і фонтани, і люди гуляють з домашніми тваринами, і щоб дитина себе почувала безпечно, ми даємо рекомендації з приводу всіх цих моментів. По завершенню спілкування всім дітям вручили яскраві та цікаві книжки-пам'ятки, а дорослим роздали буклети з інформацією про домашнє насильство, там, як діяти та куди звертатися. До кінця літа у планах патрульних ще 6 таких зустрічей з малечою у різних дворах Дніпра. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».